Вітаю на інтері. 12-та година в Україні. В ефірі новини у студії Олексій Фадєєв. Першу жертву вибухів на складах під Балаклією знайшли рятувальники. Під час обстеження житлового сектору напередодні під завалами зруйнованої будівлі вони виявили тіло жінки. І ще одна жінка постраждала. Вона перебуває зараз у лікарні Харкова з осколковим пораненням голови. Останню інформацію про ситуацію в Балаклії ми зараз чекаємо від нашої кореспондентки Світлани Шекери. Вона працює там, на місці події, і готується вийти на зв'язок зі студією. Щойно техніка буде готова, ми дамо її в ефір. Чекаємо. Станом на теперішній ранок інтенсивність вибухів на складах у Балаклії значно зменшилася, повідомляють з місця. Сапери почали розвідку навколишніх територій. Також вдалося провести авіаційну розвідку місцевості, аби виявити осередки пожежі. І за словами головного військового прокурора Анатолія Матіоса, займання вдалося частково локалізувати. Маємо трошки кращу тенденцію, згідно доповіді керівника слідчо-оперативної групи спільної служби безпеки і військової прокуратури про деяке зменшення детонації боєприпасів. Залучена вже і є частково результати бронетехніка, спеціалізована для локалізації подальшого розповсюдження. Нагадаю, склади горять вже півтори доби. Пожежа з подальшою детонацією снарядів почалася у ніч на четвер. В арсеналі зберігалися близько 150 тисяч тонн боєприпасів. Осколки розлетілися на кілька кілометрів. Попередні причини займання – це або диверсія, або недбальство військовослужбовців. Весь транспорт зараз рухається в об'їзд Балаклії. Небо в радіусі 40 кілометрів закрито для польотів. Із міста та двох прилеглих сіл евакуювали майже 20 тисяч людей. Ситуація у Балаклії, питання розселення і забезпечення евакуйованих із небезпечної зони. Про це сьогодні говорили і у парламенті протягом години запитань до уряду. Усі подробиці зараз дізнаємося від нашої кореспондентки Ірини Романової. Вона на зв'язку. Ірино, добрий день. Вам слово. Олексію, вітаю. Дійсно, сьогодні на годину запитань до уряду прийшов голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін. Він розповів про те, як державні органи долають наслідки пожежі у Балаклії Харківської області. Зокрема, він повідомив, що звідти вже евакуйовано понад 20 тисяч людей, з них 2,5 тисячі рятувальники вивезли, там і інваліди, і пенсіонери, а понад 17 тисяч виїхали самі. Прошу послухати. Для прийому евакуйованих підготовлено понад 5300 місць в приміщеннях шкіл, дитячих таборів та баз відпочинку. Місцевими органами влади організовано триразове харчування евакуйованого населення, доставку води, продуктів харчування та предметів першої необхідності. Також Микола Чечоткін повідомив, що Балаклію зараз відключено від газопостачання, що припинено роботу потенційно вибухонебезпечних підприємств, таких як автозаправні станції. Тимчасово припинено рух потягів по самій станції, а в радіусі 40 кілометрів припинено авіасполучення. Ну, а головне, над чим зараз працюють рятувальники, це розмінування території у самій Балаклії та в 10-кілометровій зоні. Ну, тим не менше, у депутатів до пана Чечоткіна запитань не було. Натомість їх більше цікавили наслідки блокади окупованих територій. Прошу послухати. Ви знаєте, що за ініціативою ветеранів війни за незалежність, а тепер за рішенням Ради національної безпеки та оборони, припинене сполучення з окупованими територіями. Втім, ми залишаємося залежними від цих окупованих Росією територій в багатьох інших інфраструктурних справах. Що робиться урядом для того, щоб, зокрема, забезпечити енергетичну незалежність? Те, що ви своїми діями особисто посилили цю залежність, то це однозначний факт. Ви напопали в точку щодо, так би мовити, больової точки для нашої економіки. Ну, то така справа. Зараз моє завдання, завдання уряду, компенсувати це економічне падіння, замінити його економічним зростанням. Ще одне запитання, яке традиційно кожної п'ятниці радикали адресують прем'єрові, це коли підвищать зарплати і пенсії. І ось що відповів на це Володимир Гройсман. Наступний наш крок – це підвищення пенсій українцям. Але це можливо зробити, коли ми проведемо з вами у цій залі, і я надіюсь, найближчим часом, найближчими місяцями повноцінну пенсійну реформу.
Це дасть можливість побудувати бездефіцитну систему, справедливу пенсійну систему. І це дасть можливість нам з вами вже в цьому році переглянути розмір пенсії. Ну, буквально півгодини тому урядовці залишили сесійну залу. Там зараз зачитують депутатські запити. Депутати сьогодні працюють лише до обіду, у них короткий робочий день. А повернуться вони сюди через тиждень. Олексію? Ірино, дякую вам за докладну інформацію. Це Ірина Романова, наш кореспондент. Вона працює зараз у Верховній Раді. І наразі ми нарешті маємо пряме включення з Балаклії. Там працює ще одна наша кореспондентка Світлана Шекера. Просто зараз вона на зв'язку. Світлано, добрий день і вам. Вітаємо у студії. Яка ситуація в Балаклії? Доброго дня. Ми зараз у Балаклеї. Дійсно, чиновники звітують, що розселили 20 тисяч чоловік, але соціальними мережами шириться інформація про те, що людям затісно, що вони в некомфортних умовах і що почуваються себе кинутими. Зараз ми перевіряємо цю інформацію. В саму Балаклею зараз повернулося вже дуже багато людей. На вулицях люди, жінки з дітьми, працюють деякі магазини. Але люди повертаються не тому, що їм дозволили. Військові ще не дозволяють повертатися в свої домівки, ще досить небезпечно. Люди повертаються, тому що бояться мародерів. І дійсно такі факти вже є. Поліція на вулиці зупинила одного чоловіка, який ніс у руках телевізор. Його затримано. І ще одна не дуже гарна новина. Державна служба з надзвичайних ситуацій вчора ввечері розбирала завали на вулиці Арсенальній. Це вулиця, яка поблизу Арсеналу. І там у зруйнованому будинку знайшли тіло жінки 51-го року народження. Військові говорять, що не один раз говорили їй, вмовляли поїхати звідси, але вона не погодилася і загинула. Зараз саме в ці хвилини о 12:00 на сам Арсенал зайшла розвідувальна група. Вони подивляться, чи є там зараз пожежі, в яких обсягах. І сюди зайдуть 6 пожежних танків, які загасять залишки пожежі. Вибухів зараз майже немає. Подекуди доносяться глухі вибухи, але досить не сильні. Студія. Світлано, дякую вам за інформацію. Ми чекаємо на подальші дані. Будь ласка, будьте обережні. Це Світлана Шекера. Вона працює зараз в Балаклеї на місці, де вибухнули військові склади. Продовжуємо випуск. На сході країни окупанти ведуть вогонь із важкого озброєння. Сьогодні зі ствольної артилерії 152-го калібру били по Зайцевому. Потужний мінометний обстріл зафіксовано в сусідньому Майорську. Загалом за добу майже сотня ворожих атак. Трьох українських військовиків поранено, так повідомили у штабі АТО. На Луганщині диверсійна група російських найманців підірвала міст. Автомобільне сполучення між «Золотим-4» та «Золотим-5» обмежене. Правоохоронці кваліфікували подію як теракт. Далі повідомлення за кордону. У Лівії поцілили у посольство України. Про це повідомив посол Микола Нагорний на своїй сторінці у Фейсбук. Дипломат припустив, що це було випадкове попадання міни або зенітного снаряда. Ситуація в Лівії досить складна. Країна намагається відновити політичну стабільність того часу, як був повалений і вбитий Муаммар Каддафі. Політичні фракції не можуть домовитися про створення уряду національної єдності, ну а численні збройні угруповання борються за територію. Напад на військову частину Збройних сил РФ скоїли невідомі у Чечні. Вночі в умовах сильного туману група озброєних людей намагалася проникнути на територію одного з військових містечок Росгвардії. У ході зіткнення загинули 6 військовослужбовців, є поранені. І під час нападу 6 нападників були вбиті, ще 2 зникли. У зловмисників виявили вогнепальну зброю та боєприпаси, а також муляжі пасів смертників. Район зіткнення блоковано. На місці події працюють оперативники. Слідча група та вибухотехніки. Щонайменше 108 людей стали жертвами жорстокого теракту в іракському Мосулі. Серед них багато жінок та дітей. Потужний вибух стався у житловому кварталі, де тривають зіткнення урядових військ та бойовиків Ісламської держави. Справжня причина вибуху поки що невідома. Як повідомив генерал армії Іраку Мохаммад Аль-Джабурі, бойовики змусили людей зайти до будинку та активували вибухові пастки. Натомість активісти заявляють, що біля будівель, куди загнали людей, знаходили замінувані автівки, по яких було завдано авіаудару.
Кількість жертв терористичного нападу у Лондоні зросла до 5. В лікарні помер літній чоловік. Ще 36 людей у шпиталях, 7 з них у критичному стані. Розслідування триває. У справі вже 8 заарештованих. Під час спецоперації у Лондоні і Бірмінгемі затримали 5 чоловіків і 3 жінок. Убивця екс-депутата Російської Держдуми Дениса Вороненкова, 29-річний громадянин України Павло Паршов, уродженець Севастополя. При ньому знайшли посвідчення учасника бойових дій. Ім'я кілера оприлюднив сьогодні радник керівника МВС Антон Геращенко. Раніше у правоохоронних органах заявили, що документи вбивці ще перевірятимуть. Мовляв, дуже дивно, що кілер узяв їх з собою на злочин. Це відео зняли в перші хвилини після вбивства екс-депутата Російської Держдуми Дениса Вороненкова. Кілер розстріляв його практично в притул. Потім поранив у живіт охоронця. Відстрілюючись, той влучив у нападника. Поліцейські забрали охоронця, залишивши місце злочину і докази. За словами очевидців, Вороненков разом з охоронцем вийшли з готелю «Прем'єр Палас». На розі будівлі невідомий відкрив по них вогонь. Пролунали 7 пострілів. За версією ГПУ, вбивця приїхав на машині марки «Део». Поліцейські оточують місце стрілянини. За кілька годин на місце вбивства приїхала і дружина Вороненкова Марія Максакова. Пізніше на місце злочину у супроводі військового прокурора Анатолія Матіоса приїжджає Юрій Луценко. Проходить в готель, де на них вже чекає Максакова і голова СБУ Василь Грицак. Через півгодини усі виходять з будівлі та сідають в автомобіль. Але вже за кілька метрів машина зупиняється. Максакова в супроводі керівника спецслужби йде до тіла на упізнання. Відразу після стрілянини в інтернеті з'явилася інформація, що нібито в центрі столиці провели спецоперацію. Голова СБУ це спростував. Я можу сказати лише те, що в мене немає даних, що це була якась спецоперація. Попередні дані, які є у мене, в крайньому разі Служба безпеки такої спецоперації не проводила. Денис Вороненков помер на місці, отримавши одну кулю в шию, 2 в обличчя та 1 в живіт. На місці вбивства вилучили близько 20 гільз і пістолет ТТ. На думку поліцейських, вбивство має замовний характер. Мотиви перші я не можу сказати, але враховуючи діяльність потерпілого і його особистість, перша версія – це заказне вбивство, пов'язано з його діяльністю, з його політичною, можливо, позицією. Політичний мотив не виключає Луценко. За його словами, Вороненков був ключовим свідком у справі Януковича про держзраду. Він вже давав важливі свідчення і днями мав свідчити в суді. Більш того, генпрокурор заявив, Вороненков перебував під держохороною. На цей момент ми маємо 2 версії. Для того, щоб їх пояснити, треба пояснити, хто був такий депутат Вороненков. Депутат Вороненков працював у Федеральній службі протидії наркотикам та контрабанді Російської Федерації. У нього було воєнське звання, спеціальне звання полковник. Він був дуже відомий за гучною справою «Три кита», яку розслідував його підрозділ. Версіями є як версія вбивства свідка справи Януковича, так і версія вбивства справи контрабанди ФСБ Російської Федерації під прикриттям президента Російської Федерації. Також у справі Януковича як свідок проходить ще один депутат Російської Думи Ілья Пономарьов. У опозиціонерів була запланована зустріч в готелі. Вороненков прийшов на 5 хвилин раніше. На думку Пономарьова, його смерть була вигідна спецслужбам Кремля. Збирався працювати над розслідуванням цих корупційних справ, які проходили в Росії. Хотів зробити такий негосударственный центр расследований для того, чтобы расследовать вот это самое отмывание денег, которые велись российскими правоохранителями. Ну вот ему не дали это сделать, поэтому, собственно, и моя основная версия. Самого Пономарьова и Марию Максакову має намір взяти під охорону СБУ. Що ж до кілера, то вбивця політика дістав наскрізне поранення в голову і пізніше помер в лікарні, так і не опритомнівши. Ольга Клюєва, Олександр Васильченко, Олег Решетняк, Олексій Шматов. Новини, телеканал «Інтер».
У Дніпрі нарешті упіймали грабіжника кредитних установ. На рахунку 37-річного мешканця Чернігова 12 нападів у 4 областях України. Працівники Дніпровського карного розшуку влаштували засідки у понад 20 обмінниках. Майже тиждень перевіряли гуртожитки, готелі та стежили за пунктами видачі кредитів. Саме біля одного з них помітили чоловіка за описами свідків, схожого на підозрюваного. До затримання злодій встиг викинути речові докази, з якими планував злочин, гранату РГД-5, темні окуляри, шапку та рукавички. Нападникові загрожують до 12 років в'язниці. Що дорожче, дах над головою чи життя? Таке питання постало перед 4 десятками родин у Запоріжжі. Вони живуть на останньому поверсі багатоповерхівки, яка за 80 років не бачила жодного капітального ремонту. Дах будинку руками обвалюється на голову мешканцям, але чиновники до благань людей байдужі. Заснути у власній квартирі пані Тамарі більше не до снаги. Два дні тому вночі на ліжко жінки зі стелі упала штукатурка. Я думала, що я валюся. Я не могла подумати, що так мог упасти потолок на мене. Коли біжить Лена, коли услышала все, кричить: «Мамочка, ти жива? Мамочка, ти жива?» А я нічого, я під цією шкурою, нічого не можу їй сказати. І вона смотрить на мене і кричить: «Мама, ти жива?» З-під завалів пані Тамару витягнула донька, налякану, але цілу. Я соскочила, нічого не смотрела, вискочила і побігала к ній в спальні. І минут 10 я бігала, я не знала, що зі мною робиться. Ну, третій день на це засипала. Узимку 2015-му в сусідньому під'їзді стався такий же обвал. Провалля і досі зяє у стелі покинутої оселі. Голова ОСББ згадує, мешканці саме робили ремонт, а комунальники лагодили дах. Аж раптом частина перекриття з тріском рухнула. Ремонт був приостановлений криші, дом признався аварійним. І роботи були приостановлені, працівники пішли. І більше ми в 2015 році не бачили ніяких движень в сторону ремонту нашої криші. Відтоді мешканці багатоповерхівки ходять до мерії та житлового управління як на роботу. Але будинок тільки ще більше руйнується. Ось пішли. От. Ну, якщо вірити. У міськраді тільки розводять руками. Кажуть, наразі узгоджують документи та шукають підрядників. Обіцяють усе полагодити до кінця літа. На даний момент проєкт готов. Тобто буде виконуватися капітальний ремонт криші і чердачного перекриття над всім домом. Тобто гроші для цього є. Роботи будуть починатися після того, як пройдуть всі тендерні процедури. Жителям аварійного будинку чиновники радять сподіватися на краще і чекати. Однак визнають, нагального капремонту у Запоріжжі вимагає майже кожен житловий будинок. Новобудову у місті можна перерахувати на пальцях. Наталка Савченко, Сергій Вендін, Олександр Осадчий, Запоріжжя, телеканал Інтер. Після скандального відео з Полтави, на якому комунальники засипають вибоїни землею, замість асфальту схожу технологію використали умільці під Києвом у селищі Немішаєвому. Кореспонденти Інтера поїхали подивитися, що ж з того вийшло. Два дні тому на цій ділянці по вулиці Затишна ніби латали ями. Та вже після першого дощу вибоїни повернули свій попередній вигляд. А все ось чому. Це відео виклав у мережу житель селища. На ньому комунальники засипають дірки в асфальті грязюкою з узбіччя. Місцеві нарікають, краще вже перестрибувати через вибоїни, аніж місити багнюку. А ось комунальники пояснюють, хотіли як краще. Насправді наші працівники наводили лад, прибрали територію після зими, чистили бровку, сміття, бруд. А щоб далеко не вивозити, вирішили, хай сміття ще й у пригоді стане. Такі у нас працівники просто, знаєте, надто добросовісні, які просто проявили ініціативу і ті ями вирішили таким чином залатати. Покращити життя місцевим мешканцям. Та люди не оцінили і взялися з таких ноу-хау кепкувати. Біля садочка і після весни дуже багато розтаяло і по центральній дорогі, біля садочка і школи. Ну, є проблеми з ямами і калюжі стоять. І біля прям садочка знаходиться там люк, який часто буває відкритий. У селищній раді нас запевнили, гроші на ремонт доріг, зокрема і цієї вулиці, запланували. 600 тисяч гривень. Чекають теплої погоди. А непотріб у ямах шкоди не наробить. Сьогодні морозів немає, ну, яма утворюватися більше не буде. А перед тим, як буде проводитися ці ремонтні роботи, відповідно її почистять належним чином, ну і перемонтують асфальтом чи яким-то сумішу спеціальною ті ями.
Окрім оприлюднення вигляду жахливих доріг і громадського осуду, містяни вплинути на цей процес не можуть ніяк, каже експерт з дослідження відповідності України євростандартам. Адже доступ до планування та проведення ремонту обмежений. Що зробили в Укравтодорі? Вони половину всіх нормативно-правових актів засекретили. Ну, прирівняли всі дороги к стратегічним об'єктам. Відповідно, зволікає і нова система контролю за ремонтом доріг, яку в міністерстві планують запровадити вже третій рік поспіль. А поки у пріоритеті замість капітального ремонту ямковий, вибоїни раз по раз можна засипати і землею. Анна Демиденко, Андрій Кузнєцов, новини, телеканал Інтер. Позбуватися зайвих кілограмів, граючи, науковці з Великої Британії запевняють, що винайшли найпростіший спосіб схуднення. Для цього потрібно лише мобільний телефон. Мінус 12 кілограмів за 3 місяці. Фіона Стоун досягла такого результату без спортзалу та особливих дієт. Усе, що робила, гралася в своєму телефоні. Це все діє на підсвідомості. Всього кілька хвилин в день поклацати на малюнки в програмці, на мобільному і все. Воно працює саме. Програма, про яку розповідає Фіона, надзвичайно проста. Усе, що вона вимагає, щонайшвидше тиснути на екран, коли предмет у зеленому кружечку, і ігнорувати, коли у червоному. В зеленому з'являються овочі та фрукти, у червоному – шоколад та чіпси. Так науковці привчають мозок уникати шкідливої їжі. Ось ця червона ділянка – це смугасте тіло мозку, багате на дофамін – речовину, яка передає емоційну реакцію. У багатьох людей дофамін активується з виглядом їжі і передбачає, скільки людина з'їсть та скільки ваги набере. Усього 10 хвилин на день і за тиждень можна побачити зміну асоціацій мозку та реакції на їжу. Людина привчається негативно ставитися до шкідливих перекусів та уникати їх в реальному житті. Ми постійно оточені рекламою шкідливої їжі, тож звикаємо споживати саме її. Ця програмка додасть трохи балансу, коли вирішуєш, що з'їсти. Програмку вже випробували на 83 піддослідних. У результаті всі вони споживали у середньому на 220 калорій в день менше. Тож тепер розробники працюють над версією для дітей. Світлана Чернецька, новини, телеканал Інтер. У Німеччині засяяло найбільше в світі штучне сонце. Пристрій, розроблений у Центрі авіації та космонавтики у Кельні, має 9 велетенських ламп. Такі використовують у прожекторах під час кінозйомок. За допомогою штучного світила учені досліджуватимуть виробництво нешкідливого палива, а саме отримання водню з води. Висока мода із підтекстом. З намету для біженців, в якому знайшла прихисток сирійська сім'я, пошили сукню. Вона все ще зберігає сліди минулого плаття нашого часу, так назвала його дизайнерка Гелен Сторі. Тепер його показують на фестивалях та конференціях як предмет мистецтва, щоб нагадував про міграційну кризу також серед модників та модниць. Я використовую моду як троянського коня, щоб розповісти про щось серйозне. І насправді для мене було дуже важливо, щоб цей намет мав свою правдиву історію. У ньому дійсно проживала сім'я біженців. Роман «Вона родом із Маріуполя» отримав головну премію на книжковому ярмарку у Лейпцигу. Авторка – німецька письменниця з українським корінням Наташа Воден. Книга оповідає про її батьків, які були остарбайтерами в роки Другої світової. Їх вивезли на примусові роботи з рідного Маріуполя до Німеччини у 43-му році. Сама Наташа народилася вже в Німеччині, жила в таборі для переміщених осіб, а після смерті матері виховувалася у католицькому дитячому будинку для дівчат. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми з вами побачимося о 17-й годині 40 хвилин. Вдалого дня!